Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Завідувачка відділення Оксана Кадубець показує бокси для ізоляції хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію. Бокси мають окремий вхід. В разі виникнення ситуації, коли поступає хворий чи підозрюваний на ковід-інфекцію, ми його приймаємо через вулиці. Через оці двері. Тут хворий поступає, тут хворого переодягають, там є засоби для одягу хворого, є спеціальні мішки, куди розміщують одяг хворого, і хворий поступає в цю палату. У кожному боксі є шавки для зберігання тестових систем та медикаментів, призначених для таких хворих. В цій шафі, так? Є тест-системи скринінгові, які повинен провести доктор для, з метою обстеження даного пацієнта. І є набір необхідних засобів для проведення забору на COVID-19. Є засоби спостереження за пацієнтом і є медикаментозні. Для надання допомоги пацієнтам, у яких можуть виникнути ускладнення від коронавірусної інфекції, застосовуватимуть апарати штучної вентиляції легень, розповів директор лікарні Ярослав Чайківський. Лікарня має два апарати штучної вентиляції легень, і при необхідності ці апарати можуть бути переміщені із реанімаційного відділення в інфекційне відділення. За словами Ярослава Чайківського, мають закупити ще один апарат вартістю близько 800 тисяч гривень. Завершимо цю процедуру також не раніше, як через 10 днів, бо до місяця часу тендер. Ярослав Чайківський розповів, засобами індивідуального захисту, комбінезонами, респіраторними масками, окулярами та рукавицями медичні працівники забезпечені на 10 днів. Заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош поінформувала, як доправлятимуть хворих до лікарень. Скеровується даний пацієнт бригадами, які створені на рівні екстреної медичної допомоги. Це дві машини, 6 бригад, які пройшли навчання, які забезпечені засобами індивідуального захисту, і вони будуть спрямовані, коли визначений вже випадок згідно розробленого алгоритму, в дане відділення. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.